На під'їзді до КПП «Вилок» укладають верхній шар асфальтобетону. Як повідомляє перший заступник Закарпатської ОДА Мирослав Білецький, на автошляху М-26 «Вилок» Неветлен-Фолу КПП «Дяково» підрядна організація продовжує ремонтні роботи з оновлення дорожньої інфраструктури у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». Для успішного завершення ремонту до кінця будівельного сезону роботи тривають цілодобово, наголосив Мирослав Білецький. За його словами, тут уже провели фрезування зношеного покриття, заміну ґрунту для підсилення основи та уклали вирівнюючи шар асфальтобетону. Попереду монтаж дренажних лотків, влаштування бордюрів та тротуарів.